Французький регіон Іль-де-Франс готовий взяти участь у стратегічній відбудові всього Чернігова. Про це заявили посадові особи регіону під час візиту до обласного центру і зустрічі із представниками військової адміністрації. Мета цієї зустрічі – це з Седріком обговорити, що саме вам потрібно, як саме регіон Іль-де-Франс може допомогти реконструювати, відбудувати Чернігів, і як об'єкти, як і багатоповерхові будинки, а також приватні індивідуальні будинки. Французькі фахівці готові допомогти і в експертизі стану всіх будівель у місті, і в наданні будівельних матеріалів. За допомогою цієї експертизи, а також економічної допомоги, яку регіон Іль-де-Франс може вам дати, проблема з будівельними матеріалами буде вирішена. Для планування відбудови Чернігова буде задіяна спільна система супутникових карт від французької авіакосмічної компанії Dassault та IT-компанії Aegis, яка займається штучним інтелектом. Використовуючи ці системи, звичайно, місто і область звертає увагу на ті потреби, які є. Ви вже маєте право і самі вирішувати, де створювати нові, наприклад, школи або госпіталі, порівнюючи дані цієї системи. На даний час у нас зараз стоїть глобальна задача – це розроблення комплексної програми відновлення Чернігівської області. Бути певні, що ми намірені і ми націлені абсолютно на те, щоб вам допомогти, і щоб дійти до кінця, і почути ваші цілі, і вирішити ваші питання. Кошти для виконання цих робіт регіон Іль-де-Франс зможе виділити влітку цього року. Треба буде голосування з французької сторони у середині червня, і потім можна вже починати роботу. Французькі партнери, можливо, зможуть допомогти і в налагодженні систем безпеки для навчальних закладів Чернігова. Дуже багато буде зброї, вибухівки, невідомо, в які руки вони можуть потрапляти, і школи, і садочки дуже вразливі. В цьому напрямку це не тільки відеоспостереження, це і обладнання турнікетів, пропускних систем на території навчальних закладів і шкіл. Зараз Франція розробляє систему, яка буде фіксувати людей, як вони рухаються по вулицям, як вони ходять, наприклад, по школам або навколо школи, і якщо певний автомобіль буде рухатися по колу декілька разів, щоб всі об'єкти, які викликають питання, можна було відстежити. Гості з Франції відвідали Чернігівський обласний ліцей, для якого ще раніше Іль-де-Франс надав фінансову допомогу на придбання планшетів для навчання дітей. Ми дуже дякуємо французьким партнерам, які долучилися, аби надати допомогу нашим вихованцям, які цього потребували. Ми отримували планшети, які на сьогоднішній день уже повністю освоїли наші вихованці, використовують на всіх навчальних предметах. Він просить подякувати також всій вашій команді і кожному абсолютно, хто також допомагав і пройшов через всі випробування разом з вами і дітьми. Дякуємо, дуже дякуємо. Дякую. Дякую, приїздіть до нас, запрошуємо. Регіон Іль-де-Франс столичний, до нього входить і Париж. І цей регіон постійно і стратегічно допомагає Чернігівщині. Я хотів би ще раз подякувати за надану допомогу і регіону Іль-де-Франс, і народу Франції, як благодійну, так і в мостах, які забезпечували логістику в нашій області на певних ділянках. Ну і, звісно, допомогу нашим дітям в навчальних закладах.